називають дітьми сонця і не випадково, адже вони буквально випромінюють світло і любов. 21 березня – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Тож івано-франківські батьки та волонтери долучилися до відзначення цієї дати та вирішили розповісти людям про цих особливих малюків, аби їх сприймали рівноправними членами суспільства. Є багато таких, знаєте, труднощів дрібних. Там вулиця, майданчики, батьки забирають дітей, думають, що це якась вірусна інфекція і передасться крапельним шляхом, але зрештою це все від батьків. Якщо я позитивно налаштована і буду свою дитину представляти як хорошу, позитивну людину, дитину, що вона є добра, вона є співчутлива, що прошу гратися, він просто особливо, йому важко висловити свої емоції, думки, тому що ми ще не розмовляємо. Наталія Станкевич розповідає, у неї була звичайна вагітність без ускладнень. Про те, що Юля має генетичну особливість, дізналися вже після пологів. Дівчинці нині 7 років. Жвава, рухлива та дуже позитивна, вона щиро відповідає взаємністю на добро та любов. Головне, каже мама, це щоденна праця із дитиною, яка неодмінно дає свої результати. Я би дуже хотіла звернутися до цих мамочок, котрі бояться, котрі ще не можуть це усвідомити. Тут важливий кожен день. Ми курочку Рябу, ми перший раз прослухали до кінця за півтора місяці, розумієте? А потім, коли ти вже зовсім от руки опускаються, а вона тобі починає перли видавати один за одним, і ти просто... Одним із атрибутів цього дня є різнокольорові непарні шкарпетки. Їх небайдужі люди одягають, аби привернути увагу до сонячних діток. Ми вдягаємо сьогодні яскравий одяг якийсь, саме це носочки. Це такий атрибут сьогоднішнього дня. Вони обов'язково мають бути різними. Це такий, так би мовити, флешмоб «Lost of Socks» – загублений носок. Мами разом із дітьми та волонтерами пройшли колоною серед містям і роздавали перехожим жовті кульки та інформаційні буклети про сонячних дітей. Та сподіваються, що і держава звертатиме дедалі більшу увагу на цих малюків. Цього року вводиться така система освіти, як інклюзивна, і ми сподіваємося, що в нашому місті, в нашій області це буде успішне, ця інклюзивна освіта, і такі дітки, які мають можливість вчитися в загальноосвітних навчальних закладах, але по спеціальній програмі будуть мати можливість навчатися, і наші педагоги будуть готові до цього. Така акція відбулася в Івано-Франківську вже другий рік поспіль. І її організатори сподіваються, що поступово вдасться позбутися певних суспільних стереотипів, а діти сонця отримають належні умови для навчання та подальшої праці. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.